Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про Шахтар, який може отримати 50 мільйонів євро від FIFA, розпродаж легіонерів-металіста, звичайно, про чемпіонат світу та багато іншого. Друзі, ну що, всі готові до фіналу чемпіонату світу з футболу? Перематч спеціально під таку велику подію розігрують 10 мільйонів гривень. Все, що тобі потрібно, перейти за посиланням, якщо ти не зареєстрований, зареєструватися. Вказати у відповідному полі хвилину першого голу у матчі та зарядити на один з матчів, що будуть далі. Поспішай, тому що 10 мільйонів самі себе не заберуть. До того ж, бонус FreeBet 300 гривень на перший депозит також активний. Заряджай на чемпіонат світу разом з перематч. Почнемо сьогодні з матчів чемпіонату світу, а саме з полуфінальних матчів, де нарешті визначилися фіналісти турніру. І як ми там багато казали протягом усього турніру, що він виходить досить сенсаційний, багато команд несподіванок, але все одно фінал цього турніру виходить таким, що немає ніякої сенсації, де грає Аргентина проти Франції. Що стосується першого фіналісту Аргентини, то вони впевнено перемогли Хорватію з рахунком 3-0. Хоча насправді, якщо б не пенальті, яке було цілком заслуженим, я думаю, що Хорватія змогла б зіграти основний час хоча б у нічию. Тому що у минулих матчах в них вдавалося грати у рівну гру, тобто не те, щоб рівну гру, їм вдавалося грати так, закрити свої ворота, щоб команда-противник нічого не зміг зробити, і це цілком їм вдавалося. Навіть у матчі з Аргентиною до пенальті, як на мене, хорвати грали навіть краще і мали забивати хоча б один гол. Але фарт та везіння завершується і Хорватія вилітає та буде грати з Марокко за третє місце. Також хотів би додати пару слів про Мессі, який буде грати у фіналі чемпіонату світу. Для нього це дуже важливий матч, всі ми це розуміємо, тому що я думаю, що якщо Аргентина виграє цей турнір, то Мессі поставить крапку в тому, що він як мінімум найкращий гравець останніх 15-20 років, а може і взагалі усієї історії футболу. Тому що у Мессі є все. Він є стабільним гравцем протягом 15-20 років. Він вигравав Ліги чемпіонів багато разів. Він вигравав чемпіонат Іспанії. Він є рекордсменом по кількості отриманих золотих м'ячів, а також недавно почув цікаву статистику, що у 52% матчах Мессі він отримував звання найкращого гравця матчу. Тому перемога на цьому чемпіонаті світу поставить крапку, що він є найкращим гравцем. Хоча, можливо, навіть і без цього він є найкращим. Що стосується матчу Франція-Марокко, то, на жаль, для марокканців казка завершується, тому що вони програють французам з рахунком 2-0. Хоча, якщо порівнювати Марокко та Хорватію, то Марокко ця команда справді вразила. І вона вразила не тільки тим, що вона перемагала команди, які на перший погляд сильніші за них, а вона вразила тим, що вона вміє грати в цікавий футбол. Вони навіть вміють грати і першим номером, вони вміють створювати моменти, захищатися. Хоча у той самий момент Хорватія показала, що вміє тільки захищатися. Ну а Франція цілком заслужено виходить до фіналу чемпіонату світу. Це вже другий поспіль, тому що вони 4 роки тому вже виходили до фіналу і тоді вони перемогли Хорватію з рахунком 3-1. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте, як завершаться матчі за третє місце і за фінал чемпіонату світу. Спортивний арбітражний суд наступного тижня розгляне позов Шахтаря щодо компенсації 50 мільйонів євро за те, що FIFA дозволило іноземним гравцям виїхати з України. Джерело повідомляє, що гірники будуть наполягати на тому, що FIFA не повинна була втручатися у трудові відносини, стороною яких вона не виступає. Також вони будуть доводити те, що не було підстав для призупинення трудових договорів згідно швейцарського і українського законодавства, і те, що рішення було прийнято без консультацій з ключовими сторонами, тобто Шахтарем та УАФ,
Раніше Палкін заявляв, що клубу потрібні ці кошти, щоб закрити борги за футболістів і покрити збитки, які виникли через це рішення FIFA. І про це я розповідав у багатьох відео, тому що Шахтар через це втратив багато грошей. По-перше, коли вони продавали своїх гравців, таких як Додо, Патрік, Фернандо, вони втратили серйозну суму грошей через те, що їм прийшлося знизити суму трансферу, тому що вони розуміли, якщо вони не продадуть зараз, гравець, можливо, піде в оренду, тому що є така можливість, а так вони хоча б отримують якусь суму. А також Шахтар опинився в незручному положенні через те, що, наприклад, Соломон, у якого на той момент влітку залишалось лише рік контракту, і він підписав оренду з Фулгамом на один рік. А це означає, що він пограє там рік безкоштовно, а після цього в нього завершиться контракт, і він же знову ж таки безкоштовно перейде до якогось іншого клубу. Я там розумію, це правило б непогано підходило для московитів, або ще якесь гірше правило придумати, зменшити контракт, але для українських легіонерів, я вважаю, це неправильно, треба було зробити так. Наприклад, Соломон, якщо переходить до Фулгама на правах оренди терміном на один рік, то його контракт з Шахтарем повинен продовжитися на один рік. Атакувальний півзахисник Шахтаря Михайло Мудрик завершує свій трансфер в Арсенал. Каноніри узгодили з Шахтарем перехід 21-річного вінгера збірної України. Найближчим часом Михайло Мудрик пройде медогляд перед підписанням контракту з Арсеналом. Про це повідомив нідерландський журналіст Ерон Стекленбург у Твіттері. Він навіть повідомив, коли Мудрик приєднається до Арсеналу та стане одноклубником Олександра Зінченка. Мова йде про 4 січня наступного року. Суму трансферу Михайла журналіст не розкриває. Вірогідно, Шахтар таки знизив ціну, після чого клуби зуміли досягти компромісу. Нагадаю, що минулого тижня керівництво Шахтаря побувало в Лондоні, де вели перемовини щодо кількох гравців, в тому числі й Мудрика. Директор з футболу Шахтаря Даріо Сарна розповів, що цього місяця вони збираються зв'язатися з орендованими гравцями щодо їх повернення в клуб. На даний момент гірники віддали багато гравців в оренду, але зараз мова йде про тих, хто може підсилити клуб, а саме бразильці. Наприклад, Педріньо, який провів сезон в Атлетіко Мінейро, Сипріано в Крузеро, Вітау в Інтернаціоналі, Майкон в Корінтіансі, Тете в Ліоні. І насправді це дуже серйозне підсилення, тому що кожен гравець і в кожну лінію можна підсилити команду Шахтаря, підопічних Ігоря Йовічевича. Просто подивіться, наприклад, у захисті є Маркіня Сипріано, є Марлон, є Вітао, у півзахисті є Майкон, є як вінгери Тете, Педріньо, тому варіантів дуже багато. Звичайно, буде складно повернути бразильців до України, тому що футболіст може просто сказати, ну, я боюсь їхати в Україну, тому що там йде війна. І його можна зрозуміти, тому що якщо ти іноземець, то не дуже хочеться їхати туди, де йде війна. Хоча з іншого боку Шахтар може показати на своїх легіонерів і сказати, ну ось бачите, вони грають і все нормально, запитайте у них. Це Ласіна Траоре, це Невен Джурасик, це Лукас Тейлор. Можете запитати у Даріо Серни, який є хорватом. Можете поспілкуватися з Ігорем Йовічевичем. Тому, можливо, цим їм вдасться вмовити гравців. До того ж, варто додати, що не всі гравці Шахтаря, які грають в орендах, мають постійну ігрову практику та є гравцями основи. Тому що, наприклад, Сіпріано провів усього 7 матчів, ну і переважно виходив на заміну за Крузера у серії Б. Або, наприклад, Педріньо, який також мало зіграв за Атлетіко Мінейро, звичайно, в нього були пошкодження і він багато пропустив саме через це, але, можливо, він повернеться до Шахтаря. Або є ще варіант з Майконом, у якого завершується оренда з Корінтіансом, і це означає, що йому та Корінтіансу треба вирішувати. Або Корінтіанс платить гроші, тому що Шахтар не буде вже віддавати його в оренду. Другий варіант – це Майкон повертається до Шахтаря. Ну або третій – його агент починає шукати йому новий клуб, який буде платити за нього 10 мільйонів євро. Тому що я не думаю, що Шахтар відпустить Майкона дешевше, ніж за оцю суму 10 мільйонів. До речі, повертаючись до Педріньо, повідомляється, що Атлетіко Мінейро хоче його
знову взяти в оренду, хоча в нього оренда до літа 23-го року, але вони хочуть взяти заново його в оренду до кінця сезону. Але знову ж таки хочу додати, що Шахтар не буде своїх гравців відпускати в оренду. Головний тренер київського «Динамо» Міра Челческу планує повернутися до Румунії. Румунський наставник зізнався, що хотів би повернутися на батьківщину. Луческу завітав на церемонію нагородження найкращих гравців року в чемпіонаті Румунії. Події організувала «Динамо Бухарест», а сам наставник дав цікаву обіцянку. Очолити «Динамо Бухарест» в майбутньому є люди, які займалися «Динамо» весь цей час. Вони були з командою і знають, що треба зробити, щоб «Динамо» повернулося на найвищі позиції. Я пообіцяв, що докладу зусиль, щоб зберегти себе молодим, щоб я міг продовжувати. Я дотримаюсь свого слова. Наводить слова Луческу «Дігіспорт». І від себе хочу додати, що ця новина не має ніякого підґрунтя, і, скоріш за все, це просто робота місцевих ЗМІ, які провокативно запитують у Луческу щодо повернення на батьківщину, і Луческу, звичайно, буде відповідати, що він хоче повернутися і мріє про це. А тому, я думаю, що Луческу взагалі не покине «Динамо» навіть влітку. Харківський «Металіст» продовжує позбавлятися легіонерів, яких віддали в оренду після початку повномасштабного вторгнення мокшанів. Матеус Пейшоту, який провів сезон в оренді за бразильську «Сіару», може перейти в «Гояс». Правда, не повідомляється, це буде знову оренда чи повноцінний трансфер. А ось Маїлтон, який провів сезон в оренді за «Шопокаєнсе», може перейти в «Понте-Прету». І тут треба додати та згадати, що було багато думок стосовно переходу Пейшоту до Дніпра-1, якщо Довбик перейшов би до європейського клубу. І, скоріш за все, Пейшоту не буде в Дніпрі-1, і тут є багато варіантів чому. Перший, можливо, вони навіть і не цікавились їм, і Красніков навіть і не думав його повертати до чемпіонату України. Другий варіант – це те, що Пейшоту просто не хоче повертатися до України через те, що в нас йде війна, і це зрозуміло. Ну і третій варіант – через те, що він провів поганий сезон за «Сіару», він там провів 7 матчів і не забив жодного м'яча. А тому навіщо запрошувати гравця, який не забиває? А що стосується Маїлтона, то як на мене вийшла прикра ситуація, тому що коли він грав за «Металіст» ще на правах оренди, ще у першій лізі, то в умові договору цієї оренди було те, що якщо «Металіст» виходить до прем'єр-ліги, то «Металіст» викуповує його контракт. А так, враховуючи, що «Металіст» зараз ледве виживає, то цей трансфер виглядає як серйозний тягар. Головний тренер Олександрії Юрій Гура залишає клуб. Про це повідомила прес-служба клубу. І якщо чесно, я дуже засмучений через цю відставку. Вона, до речі, нагадує відставку Максимова, який залишив Ворсклу. Тоді також було незрозуміло, чому тренер, який показує непоганий результат, залишає клуб. І насправді, я думаю, що не справа в тому, що він там зараз не претендує на третє місце, як повідомляли журналісти та то таке. Я думаю, що справа в тому, що просто є проблеми в комунікації навіть не з гравцями і тренера, а в комунікації з керівництвом клубу. Це така розповсюджена проблема у нашому футболі, коли або гарячий тренер, або гаряче керівництво просто не знаходить слів, щоб порозумітися і працювати далі. Збірна Португалія після виліту з чемпіонату світу розпочала пошук нового тренера. Серед варіантів є колишній тренер Шахтаря. Першими кандидатами є тренер молодіжної збірної Португалії Руй Жорже, тренер саудівського Аль-Хіляля Леонардо Жардім, а також тренер італійської Роми Жозе Моуріньо, який начебто готовий очолювати одночасно і клуб, і збірну. Але, як повідомляє журналіст Нікола Скіра, є ще план «Б», до якого входить тренер Ботафого Луїш Каштру. І від себе хочу додати, що тренером національної збірної повинен бути дуже авторитетний тренер. І, як на мене, Каштру не є таким, що для усієї збірної він буде головним авторитетом. А ось Жозе Моуріньо, звичайно, буде. І якщо, наприклад, Роналду продовжить грати за збірну Португалії, повинен бути тренер, який зможе з ним поговорити і посадити на лавку запасних. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України
І слава Україні!